Раніше змагання з волейболу Кубок Водолія проходили у гуляйполі і збирали не більше 10 команд. Нині це вже міжнародний турнір, який цьогоріч відвідало 40 колективів. Змагання проходять серед жінок і чоловіків в 7 вікових групах. Запоріжці традиційно серед лідерів. Мені приємно лично, що у нас вже жінська команда 35, наша запорозька, виграла кубок. Жінська команда 45 виграла кубок уже. Женська команда Мелітополя Черешня 50 виграла кубок. Команда мужська 60+ Запорожжя виграла кубок. Вийшла у фаворити і запорізька чоловіча команда у категорії 65+. Капітан переконаний, запорука успіху – дружня атмосфера у колективі. Тепер тримають курс на Київ, де відбудеться ще один міжнародний турнір. Все, що планували, як планували гру, вона вдалась. Тобто задумка в технічному, тактичному відношенні, все, що думали, в принципі, сложилось. Ну, за счет цього результату. У віковій категорії 50+ на майданчику зійшлися принципові суперники. Запорізька команда «Патріот» протистоїть гостям із Харкова. Минулого року запоріжці у цьому розділі стали третіми. Цього разу сподівалися вибороти головний трофей. Ми знайомі друг з другом уже не один десяток років, тому по поводу настраюватися, у нас дуже дружні відносини, які і на площадці, і в житті. Тому розуміємо друг друга з полуслова, і нам легко. На жаль, побороти суперника запорізька команда не змогла. З рахунком 2-1 вони взяли срібло турніру. Та це не засмутило спортсменів. Головне, що на цьому турнірі вже 15 років поспіль зустрічаються старі друзі. І на паркеті ветерани можуть знову показати всю свою майстерність волейболу. Катерина Данчина, Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, ТВ5.